менталітет європейський, а серце українське. Гарно. Містер попросив тобі передати, якщо ти його поважаєш, то уйди зараз з поля. Я про жодного футболіста стільки не чула, хоча я дуже багато знаю історій. Арсенал. Арсенал? Hello, Міша Модрік. З бразильцями одна гра була, з українцями зовсім інша. Ну, я розумію, що ти маєш на увазі. Ну, коли прийшов містер Дезербі, вони також мене там виганяли, проганяли. Ти травиш мене? Українці потрібні там для чорної роботи. Думав про те, щоб грати з Іною на одному фланзі? Влада, ти мене дивуєш все більше і Ти більше. можеш мені казати все, що завгодно, але я тобі в житті не повірю, що ти про це не думаєш. Не може дочекатися трансферного вікна. В теорії задовільнив би Брентфорд? Там дублер в Реалі чи там основний гравець Арсеналу. Hello Mikhailo, from Fabrizio Romano. Ти сильно засмутишся, якщо взимку трансфер не відбудеться? Слухай, ну, найяскравіше, напевно, що зараз бачить глядач у кадрі, це твоє нове тату. Блакитний метелик. Можливо, так. Ну, розповідай, ідея взагалі, хто малював, що тебе надихнуло? Ну, я робив в Варшаві це татуювання. Надихнуло мене. Спочатку я подивився фільм «Мотильок». Потім мене дуже вразив цей фільм і його головний посил. Потім я прочитав книгу. Книга була ще цікавіша, ніж фільм. І потім, окрім того, що прочитав книгу-фільм, я ще просто, що таке символ мотильок, що він взагалі значить. Ну і прочитав. А що значить? Для мене, наприклад, це там, напевно, якесь переродження, щось такого плану. Ну от бачиш, це для тебе. Я тобі зараз об'ясню, для всіх зараз поясню, що значить. Це, якщо в двох словах, то це такі риси характеру, як цілеспрямованість та упорство. Тому що метелики, вони завжди летять на світло, навіть коли на їхньому шляху стоїть загроза для їхнього життя. Ти в своїй кар'єрі вже грав проти грандів, проти топ-клубів. Це був і мадридський Реал, і міланський Інтер. Можливо, в тебе є якась мрія зіграти проти якогось ще топ-клубу європейського? З Барселоною. В дитинстві мрія була зіграти на Камп Ноу. Ну, якщо чесно, я трошки здивована, що ти не назвав ПСЖ, адже там є людина, яка, здається, не проти з тобою побачитись. Hello, Misha Modric. Thanks for supporting me. I hope to have you good things in your career. See you soon. Okay, crack? Good luck. Bye-bye. Я не знаю. Мрів би зустрітись проти нього на футбольному полі? Да. Це футболіст, на яких відео я виріс, можна так сказати, які я дивився впродовж багатьох років і до років 18, 19. Та й зараз задоволення його подивитися, але вже не так часто, але дуже був мій улюблений футболіст. Тобі прямо всі подобаються моменти, пов'язані з його кар'єрою? Чи, можливо, є якісь речі, яких би ти хотів уникнути? Я вважаю, що цей футболіст взагалі за своїм потенціалом та талантом набагато сильніший, і, я думаю, навіть Роналдо. Він мог би бути володарем 5 золотих м'ячів як мінімум. А що йому завадило, на твою думку? Я вважаю його ставлення до футболу. Що ти саме маєш на увазі? У нього дуже багато травм в його кар'єрі, і я думаю, що це не просто так. Не може його там Бог за щось так завжди наказувати та завжди там якісь травми. Я думаю, що це закономірність. Якщо б він
Ну, я ж не знаю просто, які в нього цілі були стосовно там футболу і взагалі. Ну, я розумію, що ти маєш на увазі. Якщо він хотів просто насолоджуватися кожен день грою та там тренуватися в задоволення, виходити на гру також, отримувати задоволення від гри, то я гадаю, що він виконав свою мрію, він зробив на 100%. До речі, коли, ну ти ж розумієш, що це не я з Неймаром зв'язувалась, чоловік, дякую Да. продюсеру свого ютуб-каналу гостьовому, він допоміг. І знаєш, це було не просто, типу, привітання там для когось запиши. Коли він зв'язався з Неймаром, Неймар знає, хто ти, він одразу сказав, це цей біленький хлопець з Шахтаря. Тому, Приємно. щоб мав на увазі, що Неймар знає про тебе. Попри його молодий вік, Шахтар та збірну України вже важко уявити без Михайла Мудрика. Він великий талант. Так само без Вібет вже неможливо уявити український футбол. Попри складний час, Вібет не просто залишився на українському ринку, а й продовжив інвестувати та підтримувати амбітні футбольні проекти і, звісно, національну збірну України. Повірте, це великий внесок у спільну справу. Окрім звичної підтримки футболу та спорту, Вібет ініціював створення Вікеа Фанд. За кожен ваш оберт слоту та ставку у лайв-казино Вібет нараховує кошти у віртуальну скарбничку ініціативи. Далі зібрані гроші передаються саме тим благодійним організаціям, які зараз потребують підтримки найбільше. Ініціатива працюватиме і після нашої перемоги у мирний час. Будь корисним навіть тоді, коли просто граєш. Вібет разом сильніші. Давай про ЛЧ загалом поговоримо, про цей сезон Ліги Чемпіонів. Тобі взагалі не образливо, що цей сезон Ліги Чемпіонів Шахтаря називають сенсаційним? Ці результати я маю на увазі. Ну, Влада, я хочу сказати так, що, напевно, Шахтар заслугував за останні роки, щоб сказали зараз, що це сенсаційно. Тому що давно Шахтар не показував якихось гарних результатів, а в Лізі Чемпіонів так взагалі. Ну ось в минулому році, так, здавалось би, були легіонери, був Дзербі, і група була, мені здається, слабкіша, ніж в цьому сезоні, але 4-те місце. Чому так? З чим ти це пов'язуєш? Різниця в результатах. Ну, можливо, те, що у Дзербі був перший сезон, і його, можливо, це було головною причиною, можливо, то, що склад, не знаю, ну, бачиш, як з бразильцями одна гра була, з українцями зовсім інша. І вдалося більш успішніше зіграти з українцями. Можливо, річ в тому, як команда, ну от, ми візьмемо за асоціацію з Вінником, і, можливо, зараз він зв'язаний і такий кучний, а тоді, можливо, був десь не такий, знаєш. Можливо, десь... вам просто комфортно, коли, знаєш, від вас, ну, принаймні в цьому сезоні, від вас вболівальники чогось, ну, такого, як, типу, там, якихось задач таких не ставили. Ти сам розумієш, з яких причин це пов'язано. Ну, Можливо, через те, що не було тиску від болівальників, що, в принципі, ніхто нічого не очікував. Ну, можливо, це ще й один з факторів, так. От голи в Лізі Чемпіонів – це найяскравіші моменти в твоїй кар'єрі? Напевно, що так. Ну, ти їх дуже щиро і так по-справжньому емоційно святкуєш. Це таке враження, що для тебе щось сакральне. Напевно, ну, знаєш, це не можна те, що підробити, це самі справжні емоції. Якщо такі були емоції, я вважаю, що це настільки я був радий в той момент. Немає от за підсумками групового етапу Ліги Чемпіонів, можливо, такого, знаєш, якогось відчуття недосказаності? Ну, вам не здається, що ви могли б стрибнути ще вище? Я вважаю, що б могли, якщо б ми після п'ятої гри з Селтіком. Ви могли вигравати тоді? Да, ну бачиш, як все склалося, що там ми пропустили на останніх хвилинах проти Реалу. Проти Реалу, так. Да, потім проти Селтика могли вигравати. Також
І якщо б ми б могли навіть і в останній грі зіграти краще. Ну, ви, по суті, тільки цю гру, так, якщо відверто провалили Ну, останню. да. Но я вважаю, я вважаю, що ми до гри програли. Нам сказали, що ви і так вже виконали завдання. Ментально ти маєш на увазі? Ментально, я вважаю, що так. Ну, от Віктор Вацко, він теж, в принципі, десь щось говорить подібне з тобою. Він говорить, що це типовий український футбольний менталітет. Типу, задача виконана, так, можливо, якби не найкращим чином, тому що найкращий результат це була б Ліга Чемпіонів далі, але типу, що вже є задача виконана, і от ментально, от знаєш, як це було, наприклад, на Євро, коли збірна України обіграла шведів і потрапила на Англію. І з Англією вже якось, знаєш, начебто всі хвалять, вже все, задача виконана, і виходить, що один гол пускаємо, другий гол пускаємо, і вже все. Як Вітя каже, там лапками махаємо, чи як Вітя каже, дослівно не пам'ятаю, але… Ну, я згоден, просто ми після гри з Селтиком другої, ми так всі раділи, не всі, ми так раділи, що, як будто ми вже виконали завдання. Були ті, хто не радів, і не розуміли, чому така радість, тому що, хотіли більшого, хотіли там потрапити до Ліги Чемпіонів. Але, я не знаю. Якщо б ми отак от після гри з Селтиком зіграли 1-1 і так всі спокійно сказали, у нас ще остання гра, вирішальна, нам емоцій не потрібно витрачати даремно, нам потрібно зосередитися на останню гру. От та буде ключова гра. А у нас, ми раділи, начебто вже вийшли в Лігу Чемпіонів і потім сказали, дивіться, от зараз вирішальна гра. Так не може бути. Виходить, що відчуття недосказаності в тебе принаймні точно є. Можна сказати і так. Друзі, у випуску про такого суперталанта, як Мудрик, точно є місце для не менш перспективної галузі. Криптоіндустрія та спорт доповнюють один одного. Зірки стають обличчями рекламних кампаній криптовалютних бірж та навіть створюють власні NFT-колекції. Колаборація Кріша та Binance – це історія про успішних та найкращих. Вже зараз можна купувати NFT-квитки на матчі та отримувати за це підписані футболку чи м'яч. Як приклад, поєдинки Шахтаря у Лізі Чемпіонів. Українські клуби вриваються в тренди. Отож, Binance підтримує спортивний дух і запускає просто неймовірну активність для усіх уболівальників. Вже скоро Мундіаль, і це справжня футбольна лихоманка. Отримай частку призу від $1 мільйон за прогноз результатів матчів чемпіонату світу 2022. Ніяких депозитів, лише реєстрація на Binance і трішки інтуїції або футбольних знань. Що потрібно зробити? Відвідай сторінку футбольної лихоманки 2022. Посилання в описі до відео. Заходь, використовуючи свій Binance ID, або реєструйся та проходь верифікацію. Отримай свій безкоштовний NFT-паспорт, щоб приєднатись до щоденних челенджів. Підтверди свою участь у щоденних челенджах до 18 листопада. Роби свої прогнози результатів матчів чемпіонату світу та шукай себе у таблиці лідерів щодня. Новий Шахтар дійсно закохує в себе, тому що у складі українці, яскраві результати, харизматичний тренер. От як так сталося, що начебто Шахтар і втратив ключових, зіркових легіонерів, але це, по суті, позитивно вплинуло на результат? Бачиш, я вважаю, що, можливо, це б могло бути і раніше, але я вважаю, що до українців Шахтарі до моменту з приходом Де Дзербі ставилися, скажу, інакше, ніж з приходом містера Де Дзербі і потім містера Івічевича. Слухай, ні для кого не секрет, умовно, коли Луческо працював в Шахтарі, він бразильцям прямо ставив м'ячик і показував, як ногу під той м'ячик підставити. Це нормальні речі, ти вже нікого цим не здивуєш. Бачиш, так в Шахтарі це вже як структура була, що українці потрібні там для чорної роботи, в захисті, на воротах. Ти розумієш, в принципі, коли мова йде про легіонерів, завжди говорять, що якісний легіонер, він все одно сприяє розвитку своїх футболістів. Він задає імпульсу. Тобто, знаєш, завжди беруть приклад з сильніших, з найкращих. Тобто, нормальна, здорова конкуренція, а конкуренція що? Породжує якість. Я згоден, але чому тим самим легіонером не може бути українець в якомусь чемпіонаті?
Може бути. Ну, для того, щоб він туди поїхав і його там вважали таким сильним легіонером, він повинен в Україні показати, що він сильний футболіст. А щоб він показував, що він сильний футболіст, йому потрібно довіряти. Йому потрібен ігровий час. Ну, дивись, судячи з цього, я так розумію, що ти не можеш сказати, що там ти завдячуєш своєму успіху там і розвитку в кар'єрі бразильцям, які задавали конкуренцію тобі. Ну, щоб сказати, що я завдяки ним, Ну, що ця конкуренція тебе, зокрема, робила сильнішим. ну, робила. Тому що конкуренція взагалі завжди робить сильніше, тому що, Воно, виходить, завдячуєш. ну, в якійсь частині так. Як зараз взагалі у команді? Тренувальний процес сильно змінився з відходом тих самих легіонерів? Ну, На що зараз більше все-таки робота на тренуваннях направлена? Ну, зараз не так багато тактики. Зараз, ну, може, і зараз немає так багато часу, щоб відпрацьовувати тактику. Ну, зараз, знаєш, як відновились від однієї гри, готуємося вже до іншої. Мгм. Зараз так тренувальний процес підлаштований, щоб відновитися і підготуватися до гри. Зараз, знаєш, немає так багато часу, щоб там відпрацьовувати якісь елементи чи от якийсь саме одний і той тренувальний процес. Ну, ти дуже багато допрацьовуєш. Ну, це, я від в кого не запитаю, ну, це, я про жодного футболіста стільки не чула, хоча я дуже багато знаю історію, я дуже багато знаю футболістів, причому різного рівня. І я тобі щиро кажу, я ні про кого стільки не чула, щоб стільки працювали люди на футбольному полі. Ну, ти зараз не маєш з цим проблем в команді? Чи тебе досі ще сварять, що треба вже йти? Ні, вже розуміють, якщо… Ну, коли прийшов містер Дезербі, вони також мене там виганяли, проганяли з поля. Майже було до того не доходило, що він каже, мене вже, мабуть, починали шантажувати. Кажуть, підходив його помічник, він каже, містер попросив тобі передати, якщо ти його поважаєш, то уйди зараз з поля. Ну, і таке було. Таку ситуацію, ну, таке Ну, становище. я до нього відношусь, то мені просто приходилось уходити з поля. А не було в тебе якогось страху чи побоювання, що коли там Дезербі, знаєш, ну, пішов з команди, що там не буде в тебе такої довіри або свободи на футбольному полі у твоїх діях? Не було таких думок, тому що про це не думав. А про що думав, коли йшов Дезербі? Було сумно, тому що не все ми сказали, що могли сказати разом. І його слова, ну, він дуже до мене відносився добре. Його навіть слова, що або я виведу Мудрика на новий рівень, або я не тренер. Ну, це також багато про що говорять. А ти з ним зв'язок зараз не підтримуєш? Підтримую. Ну, не такий, як ти думаєш. Я нічого не кажу. Ну, так, просто підтримую зв'язок. В Брайтон не кличе? Кличе, але не знаю. Там не тільки зі мною потрібно спілкуватися. Я це розумію, але, ну, добре, про це згодом. Явічевич – це тренер, який вміє добре мотивувати. Здавалось би, він свій, він гарно говорить українською мовою. А ти як його сприймаєш? Ти його сприймаєш як свого тренера, чи все-таки як тренера з європейським поглядом і європейським менталітетом? Я хочу сказати, що ти правильно сказала, що у нього такий європейський менталітет, але він свій. Ну, він такий, він… У нього, і знаєш, як будто менталітет європейський, а серце українське. Гарно. Гарно сказано. І він такий, він дуже… І я відчуваю від його слів саме таку щирість. Ну, він вміє мотивувати дуже. І не просто мотивувати, він навіть коли каже щось про Україну, то я відчуваю, що тут немає фальші, що він це від щирого серця каже і що він дійсно так думає. А ти можеш згадати якісь слова або, можливо, промову, які от від Явічевича там надихнули тебе найбільше, або там закарбувались тобі в пам'яті? Можливо, перед якоюсь грою, можливо, це була промова на команду, а можливо, щось персональне тобі було сказано. Мені запам'яталося, ми в Варшаві грали тоді з Реалом, і
Я навіть сфотографував на телефон. Ми просто, у нього завжди, знаєш, такий макет, на якому там або состав розставляють, або фішки просто. І завжди він там пише, він пише тезисно, що він на цю гру установив, на гру. А в той раз просто було написано, просто, якщо ми віримо, ми можемо. От такого плану. Знаєш, ще є одна людина, яку ти не згадав, але яка дуже в тебе вірить. Це Фабріціо Романо. Ти з ним знайомий особисто? Особисто ні, знайомий, так, в Інстаграмі тільки. Ви списувались? Як часто? Раз на тиждень, може, десь. Ти травиш мене? Я інколи з чоловіком стільки не переписуюсь. Не то, щоб раз на тиждень. А хто кому перший написав, почекай? Він. Це влітку було? Це було як після, можливо, влітку. А саме, щоб написав мені в Директ, то це може, не знаю, місяця 2 назад. Коли почалась Ліга Чемпіонів, напевно. І про що от у вас зараз переписки? Що ти кажеш, що кожного тижня переписуєтесь? Останнє, що було, він каже, що не може дочекатися трансферного вікна. Фабріціо Романо знає дуже багато, і я на власному прикладі, коли була ситуація з трансфером Зіни, я переконалась, що він знає більше, ніж я, тому що він швидше дізнається. Через цей ланцюжок інформації мене прям це дуже сильно обурювало. Я вже це розказувала, тому що я навіть з претензіями до Сані виступала, як так, що я швидше читаю в Твіттері Фабріціо Романо, ніж ти мені повідомляєш, і Саша мені говорить, так я, знаєш, ще сам, не знаю, мені ще не віддзвонились, а Фабріціо вже це виставляє. Так от, Фабріціо Романо тобі теж записав відеозвернення і дав кілька порад, як правильно далі відповідати на мої питання. Ти мене дивуєш все більше і більше. Мене Чому? на день народження не вітають стільки, як зараз. Мені відео присилають. Це приємно. Да. Ми старалися з нашою бригадою. Hello, Mikhailo from Fabrizio Romano. First of all, for me, it's a super pleasure to be here. Thank you for the invitation. And remember, to answer about the questions on future transfers and these kind of things, the perfect answer is always to say, it's about my agent, it's about the club, I focus on the pitch. So you know that for the player, the best way is always to be quiet and then to see things happening behind the scenes. But I'm sure that many things will happen soon because I consider Mikhailo Mudryk a fantastic player. Ти, до речі, розумієш все, що він говорить? Да. Ти гарно знаєш англійську мову? Не знаю, давав, може, десь десяток інтерв'ю на англійській. Прямо впевнено так говориш? А що ти для цього робиш? Займаюся. Індивідуально чи як давно? Я вже давно вчу англійську, щоб прямо так от зосереджено, в мене, знаєш, так, відрізками. То вчу, то не вчу, але завжди. Готуєш себе до... Я просто навіть, ти знаєш, якщо я вивчу англійську, англійська це так основна мова у світі, щоб Але завжди легше і швидше вчитися, коли є певний стимул. Ти розумієш, привід да. для цього. Да. The information I have is that there are chances for a January move. There are chances because Shakhtar will no longer be in the Champions League. I think they should be proud of what they did in Champions League. Absolutely. Fantastic approach, fantastic mentality in a difficult moment for their country, of course. But I'm told that there are chances for Mikhailo to go in January. And so I think it will be interesting to see which club will win this race. English clubs for sure are pushing, but not just English clubs. So I'm curious to see what happens in January. I'm told that Shakhtar consider him a player for 100 million euros. I know it's a big fee, but I also can understand when Shakhtar say this because they mention other examples of players in the same position sold for 70, 80, 90 millions. And probably Mudryk is a better player than them. And so I understand this kind of value. A fair price, in my opinion, could be something around 60, 65 millions with sub-add-ons to arrive around 80, something like that. I think it could be the perfect price for a player like Mudryk and a smart price for all parties involved.
I heard the first time about him 1 year ago. Then I started to follow him, and of course his Champions League goals made me feel that this player is special, but I already knew about him 1 year ago. Some of my friends in football told me, keep an eye on this boy because he's special, and he's really special. And I'm always tweeting or reporting about him on my platforms because of my personal sympathy, because I like to follow young talents, I like to follow good players for the future in this kind of talent scouts part of my job, of my work. And I consider Mudryk a fantastic player, really nice guy, humble guy, but with a top mentality, with a top ambition. And so I always love to pick my favorite players around the world, and Mudryk is for sure one of my favorite talents. And so I wish him all the best, all my best to this channel, because you are doing an incredible work, and see you soon with Fabrizio Romano with a big here we go for Mudryk. I expect in 2023 it's gonna be his year, and so I wish him and you all the best. Ciao! Отож, моє питання буде просте, без якихось підвохів. Футбол яких європейських клубів тобі подобається зараз, з яким приємно спостерігати? Ну, зараз Наполі добре грає. Вони показують дуже гарний футбол. Дуже багато футболістів розкривається в цій команді. Баварія, як завжди, показує гарний футбол. Сіті, Арсенал. Арсенал? Спостерігаєш? Спостерігаю. Як часто? Ну, відмічення, знаєш, в мене в майскорі. І завжди знаю, коли вони грають, можу зайти подивитися. Ти дивишся результат і хто забивав, чи дивишся саму гру? Ну, і гру також. А що тобі подобається в сучасному Арсеналі? Ну, дуже динамічна команда. Ну, націлена не на просто, щоб контролювати м'яч, а на те, щоб забивати голи. У Луніна, твого земляка, цікава клубна ситуація. Він спокійно про це доволі говорить, що його наразі влаштовує ця ситуація, що він другий, за його словами, в найкращому світі клубі світу і дублер найкращого голкіпера світу. Угу. Ти готовий до такої ролі? Ти готовий, скажімо, там, бути дублером? Давай, якщо про Реал говоримо, Вінісіуса. Гарне питання. Я вже думав на цю тему, до речі. Просто пофантазуємо. Просто? Пофантазуємо, якщо там дублер в Реалі, чи там основний гравець Арсеналу. То я б, напевно, вибрав гравець Арсеналу. Чому? Ти не вмієш конкурувати? А? Ти не вмієш конкурувати? Ні, вмію, це дуже, я ж тобі кажу, дуже складне питання, тому що багато факторів рішає. Не тільки там. Якщо мені скажуть, що якщо я побалакаю з тренером напряму, він скаже, що він розраховує на мене. І навіть якщо я не буду грати в основному складі, то в тебе буде там свій шанс. Мені потрібно почути, що думає про мене тренер і яку роль я буду відігравати в його команді. Взагалі в тебе все одно вже є певний бекграунд і досвід. От конкуренція для тебе це, вона тебе притісняє чи все-таки драйвить? Здорова конкуренція драйвить. Добре підкреслив. От є таке поняття суперсав у футболі. Угу. Гравець, який отримує ігровий час, це переважно з заміни. Ти готовий бути таким? Зараз? Так. Дивлячись де. Окей. Ні для кого не секрет, що Михайло Мудryk – це футболіст, для якого вільний простір і контратаки, це твоя стихія, скажімо так. При можливому переході, ймовірному якомусь трансфері, ти наскільки будеш приділяти роль структурі гри команди? Я маю на увазі стилю. Тому що зрозуміло, що в контратакуючому футболі для тебе це твоє, мені здається, не те, що покликання, в жодному разі не хочу тебе, ти розумієш, нивелювати, там якісь твої інші риси, це твоя коронка. Наскільки для тебе важливо стиль, в який буде грати ця команда? Ось ти теж одна із тих, якщо ми відкотимося до попереднього питання, це одна із також причин, в який футбол грає команда. Для тебе це важливо? Так, да, дуже. Ти не за емблемою будеш гнатися? Ні.
100 тисяч підписників на ютуб-каналі Влада Седан. Ми досягнули цієї позначки разом з вами. І як і обіцяла, в честь цього проведу розіграш футболок топових гравців Арсеналу. Футболки підписані. Умови дуже прості. Підписатись на ютуб-канал Влада Седан, поставити лайк цьому відео і залишити коментар. Діліться своїми думками стосовно нашої розмови з Михайлом Мудриком та діліться своїми прогнозами на це зимове трансферне вікно щодо Михайла. Ти багато читаєш новин останнім часом про себе? Читаю, але дуже сильно фільтрую. Фільтруєш, мається на увазі, не пропускаєш через себе чи там не сприймаєш всерйоз? Не сприймаю всерйоз. Чому? Ну, але більшість клубів, там, які пишуть, це правда? Просто питання там ціни не завжди правдиве. Ну, більшість так. Правда. Це ж правда. Ну, більшість клубів це дійсно клуби, які тобою цікавляться. Так. Як не втратити голову зараз? Воно все одно десь перемикає. Тому що дивись, якби в мене не було такої ситуації, я не футболіст, це ясне діло. Я до кінця ніколи в житті цього всього не зрозумію, але я була збоку як дружина, коли був трансфер з Сіті в Арсенал. І це такий період, знаєш, коли ти сам не розумієш, відбудеться, не відбудеться, якби ти в підвішеному стані, ти ні на що повпливати не можеш. Я, в принципі, і не планувала на щось впливати, чесно кажучи, але мається на увазі, що я про це постійно ходила і думала. Я не знала, яка буде ситуація кінцева, але я про це думала. І я розумію, я знаю, що Саня теж про це думав. Там, ти можеш мені казати все, що завгодно, але я тобі в житті не повірю, що ти про це не думаєш. А воно тебе десь зсередини не те, що під'їдає, напевно, під'їдає. Я тобі так скажу, Влада, що в мене був такий невеличкий опит, що коли влітку була ця трансферна сага, я тоді з цими всіми чутками і трансферами взагалі. У мене така голова була, там мільйон дзвінків, мільйон просто якихось обговорювань. Мені це настільки не сподобалося, що я більше не хочу взагалі розмовляти, бути, знаєш, всередині цієї кухні. Мені коротко і по ділу, про що ми повинні балакати. Я розмовляв з 2 чи 3 тренерами з клубу. Навіть так? Навіть так. Ти напряму з ними говориш чи через… Напряму. З кимось напряму, з кимось там з перекладачем. Але ти, розумієш, тобі зараз кажуть… А ти можеш назвати ці клуби? Це ж влітку вже було. Ніцца, Байер і Брентфорд. Це саме з ким я спілкувався. Тебе в теорії задовільнив би Брентфорд? По амбіціям клубу? Зараз дуже гарне питання, тому що тоді, коли не зрослося, я засмутився, можна так сказати, трошки. Але, як ми бачимо, що Божий план кращий, ніж мої мрії. Ти сьогодні, що не цитата, то що не відбивка, то цитата. Тому що знання – найкращий багаж. Можна усюди взяти з собою. Ти подорослішав після літа? Так. Да. І я повернемось до того питання, і я взагалі мені прям з такою головою мені взагалі не подобалося ходити. І просто розумієш, ти сьогодні розмовляєш з тренером однієї команди, все, ти вже думаєш про неї. Так. Ти вже дивишся там Ютуб, там їхній власний Ютуб. Серйозно? Ти так потрохи починаєш знайомитися з командою, щоб ти не прийшов і нічого не розумієш. Тобто це ти після розмови з тренером починаєш це робити? Це все серйозно, коли дзвонить тренер і каже… Але в тебе ж було 3 розмови, ти ж розумієш, що 3 клуби ти точно не можеш одночасно перейти. Послухай, це ж не було все водночас. І ти розмовляєш з тренером, і все, вже розмови йдуть тільки про цю команду. І тобі вже дзвонить навіть тренер, каже, все, я тебе чекаю на зборах, вже не можу дочекатися, коли почнемо працювати разом. Все, каже, здається, що… Завівся. Так, ти вже думаєш, зосереджений тільки… тільки… форму приміряв на себе. Так, майже так, ти вже дивишся, і в тебе в голові тільки одна команда, і все. Потім там туди-сюди, і
все там щось не зрослося, щось там клуби не домовились. Потім виходить нова команда. Дзвонить головний тренер знову. Ти вже знову, після його. Розговори з тренерами таких, це дуже хороші команди. І коли тренер там каже слова, що я завжди хотів з тобою попрацювати, і якщо мені вдасться, я буду там дуже щасливим тренером. Вони заряджають, не може так. Якщо тренер про тебе так 100%. відзивається, то ти само вже в тебе як ти заводишся, ти вже хочеш там грати за нього, за цю команду. Це взагалі дуже важливо, коли є контакт з тренером. Так. Мені Саня розповідав, що, наприклад, на його прикладі з ПСВ там була ситуація, коли якби спортивний директор ПСВ був зацікавлений в ньому, і він хотів. Він був за оренду. А головний тренер відверто не сильно потребував Зіну на той момент. І от Саня мені розповідає про цей випадок, понятно, це було дуже давно, але він каже, це дуже важливо, коли от саме ти йдеш до тренера, коли тебе тренер хоче, коли в тебе прямий контакт з тренером. Це безумовно підкупає футболіста. 100%. 100%. От я ж кажу, що одна із головних речей, коли ти переходиш до будь-якої команди, ти повинен розуміти, тебе тренер хоче, чи там власник, чи ще щось. А якщо обирати, вибачте, переб'ю, просто я забуду. Ось два варіанти. Є тренер, який тебе хоче, але футбол не зовсім твій в команді. А є команда, де футбол тобі, це твій футбол. Але от з тренером нема прямого контакту. Який ти варіант обереш? Ти мене хочеш Та ні, загнати. Та не загнати, мені просто цікаво, чим ти керуєшся, що в тебе в голові. Мені реально щиро цікаво. Я ж не називаю ніякі команди, клуби, ми просто говоримо мовою завуальованою мовою. Я розумію, але ти взяла докупи дві головні речі, коли ти приходиш до будь-якого клубу. Тому що це дуже треба зірвати джекпот, щоб і тренер тебе хотів, тебе був з ним прямий контакт, і щоб футбол тобі підходив, імпонував футбол цієї команди. Це треба бути щасливчиком відверто, щоб це так карти зійшлися. Так все-таки, що ти вибереш? Стиль гри чи симпатії тренера? Не знаю, напевно, тренера. Окей. Вибач, що я тебе перебила. Я вже закінчив ту історію, і коли там ти з одним тренером, з другим, з третім, і ти так... Це дуже ментально складно. Потім вже, коли з третім тренером ти побалакав, і вже знову нічого там не відбулося, ти вже думаєш, я все не хочу більше ні з ким балакати, і я вже не хочу ніяких перемовин. Вже, знаєш, це, напевно, щось... Вигорів. Можна і так сказати. Уже не залишилось емоцій, щоб там переживати за це все. І вже все. Але тим не менш, після такого літа, трансферної саги, трансфер таки не відбувся. Розмов було дуже чимало, так? Як не втратити цю мотивацію? Тому що ти яскравий приклад того, що ти, по-перше, ти мало того, що ти не втратив мотивацію, ти видав класний єврокубковий сезон в Лізі чемпіонів. Про тебе ти сам розумієш, я не хочу тебе зайвий раз хвалити, це зрозумілі речі. Як ти не втратив цю мотивацію і де ти брав цей ентузіазм? Багато хто розсипається після того. Я ж тобі кажу, що одна з головних речей, що робить різницю між хорошим футболістом та кращим футболістом – це голова. Ти мені цього ще не казав сьогодні. Тоді ти просто кажеш, і я ж тобі кажу, і я думаю, я що, напевно, прослухала, він же це сказав. Вибачай тоді. Та ні, я жартую. Просто, це можна бути дуже сильним футболістом, але що в тебе в голові грає ключову роль. Це саме, що може зробити тебе з класного футболіста, в кращого футболіста. І це одна із причин, чому мені подобається Роналдо. Його підхід до футболу, його підхід взагалі до всього, чого він робив, зіграло ключову роль. І вибач, я перебуваю, вже докажу. І
повернуся до твого питання, як я не втратив цю мотивацію, що я вже коли все, я залишаюся в Шахтарі, я вже прийняв ситуацію і просто з холодною головою підійшов знову до ситуації і ще раз подивився на збоку і просто так сказав собі, значить, в мене є ще що тут доказати і є що показати саме в Шахтарі. Міш, а яка ліга для тебе є пріоритетною? Від які чемпіонати тобі найбільше подобається? 3 чемпіонати – це Іспанія, Англія і Німеччина. Німеччина? Для мене чому не Італія, наприклад? Італія такий більше тактичний якийсь футбол. Більше хто кого переграє. В тактичному плані, мені здається, так. Літня трансферна сага. Яка реакція була в соцмережах? Що писали вболівальники? До речі, одним із несподіванок це скільки вболівальників Арсеналу мені написало. Жодного клубу мені не писало взагалі там стільки вболівальників, що вони мене чекають, що приходь до нас, що мені навіть під якимось там одним із постів в інстаграмі можна знайти останніх там, що майже не до 1000, 500 точно там вболівальників просто там з Арсеналу пишуть, що приходь до нас. Там в Директ також багато писали, що ми тебе чекаємо, що такий гравець, як ти, нам потрібен. Нас теж пушили добре. З першої новини вже починали. Вони вміють пушити гунери через соцмережі. Знаєш, це приємно, що це приємно і це, знаєш, трішки підкупає. Думав про те, щоб грати з Інною на одному фланзі? Да. Це ж підкупає, погодься, що в команді є українець, є своя людина. Це також підкупає. Ти сильно засмутишся, якщо взимку трансфер не відбудеться? Да. Я бажаю, щоб ти не засмучувався взимку. І сподіваюсь, ми скоро зустрінемося. І запишемо вже інтерв'ю на трошки інші теми. І сподіваюсь, ми зустрінемося В ролі Ганнерсов? Да, come on, Gunners. Ніяких натяків, це просто мої бажання. Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую. Стоп, друзі. Я знаю, що ви зараз почнете писати в коментарях, чому я не розпитала про його дитинство, про початок кар'єри, чому він щодня тягає залізо в залі. Проте замість мене це все зробив мій колега Роман Бебих. Не дивуйтесь, чому ми одночасно записали відос про Мудрика, просто прийміть це як факт та підтримуйте нашу роботу. Ютуб-канал «Бомбардир» завітав на батьківщину Мудрика у містечко Красноград, щоб дізнатись, як зростав діамант і як дійшов до такого рівня. Посилання на репортаж ютуб-каналу «Бомбардир» в описі до відео. Хочу бути нестримним. В чому феномен Михайла Мудрика? Коли ти прокинув Карвахаля, як стоячого, я подумав, воу. Але я не задоволений. Як стати найшвидшим футболістом Європи? Шалена швидкість, яка у нього зараз є. Секрет весь в цьому, що пол дерев'яний і 2 подушки. Дайте потриматися за 50 мільйонів. Ми завітаємо на батьківщину в Красноград, місто, яке дало нам Мудрика та Луніна.